Відсьогодні програма «Вітаємо піснею» дещо змінює формат. Ми так само будемо вітати іменинників з особистим святом чи колег та співробітників з професійним, але робитимемо це у більш оригінальний спосіб. Для цього до ведення програми залучили ще одну ведучу – Тетяну Пуйко, з якою глядачі каналу знайомі, зокрема, як з ведучою молодіжної студії інформації. Гасло нашого телеканалу – для вас і про вас. Тож, закономірно, що все, що ми робимо, присвячуємо тільки вам. І змінюємося ми теж для вас. Ви, звісно, як і раніше, можете доручити цю нелегку справу мені чи Олександрі, або ж стати безпосереднім учасником нашого пісенно-вітального марафону.